Батьківщина нарощує підтримку людей та чи не єдина з-поміж усіх політичних сил має реальну програму дій. Це робить команду Тимошенко головним претендентом на створення коаліції у наступній Верховній Раді, перевибори якої стають дедалі реальнішими. Такий висновок робить видання РБК «Україна». Журналісти пишуть, що у наступному парламенті «Батьківщина» отримає більше мандатів, ніж зараз, а Юлія Тимошенко матиме реальний шанс обійняти прем'єрську посаду. Падіння рейтингів та чвари всередині президентської команди можуть стати причиною проведення дострокових парламентських виборів, до яких найкраще готова саме «Батьківщина». Сьогодні Юлія Тимошенко та її команда актуалізують свій стратегічний новий курс, проводять регулярні зустрічі з виборцями в рамках всеукраїнського турне та пропонують конкретні рецепти розв'язання головних проблем українців – зниження цін та тарифів, приборкання епідемії коронавірусу, подолання бідності тощо. Саме така політика знаходить відгук серед виборців. Нагадаємо, останні соцопитування зафіксували відчутне падіння показників «Слуги народу» та зростання підтримки «Батьківщини». Команда Юлії Тимошенко майже наздогнала президентську партію. Їхні рейтинги перебувають в межах статистичної похибки.